Все это, раз все сунется, дорога сунется, и труба ж перекашивается. Пенсіонерка Надія проживає у Полтавському мікрорайоні Монастирська гора. Нині з ним прямого сполучення до центру міста немає через перекриту дорогу на ділянці серпантину. Через це люди дістаються в об'їзд. Это надо, значит, объехать через эти все. Дорога там ужасная, вся в колдобинах. Это невозможно, невозможно. Нас поставили в такое положение, что ну, жить просто ну, невозможно на этом поселке. Як захворіли діти, треба було викликати таксі, то дружині, наприклад, не 80 гривень коштувала, а 300, тому що роблять коло майже 15 кілометрів. Ділянку дороги на вулиці Паїсія Величковського перекрили через сув ґрунту. Нині підрядник розробляє проєктну документацію для капітального її ремонту, розповів керівник управління житлово-комунального господарства міста Тарас Панасенко. Фахівці проводять інженерно-геологічні та геодезичні дослідження. Насправді це дуже важливий етап, щоб правильно спроєктувати дорогу і розібратися з ситуацією по самій горі, яка сповзає. Геодезисти вже провели всі необхідні зйомки, зазначають, що їм є з чим працювати. Ну, наразі їхня документація на погодженні місця та у власників мереж. Уже років 5 потихеньку вона їхала. Це критично просто в минулому році стало. А до цього вона потихеньку то їхала. Ну, казали, що почнуть в цьому з весни щось робити, але так ніхто нічого не почав робити. Остаточні звіти геодезисти нададуть після погодження документів у всіх інстанціях. Геологи вже провели буріння на місцевості та відібрали зразки ґрунтів. Наразі проводяться лабораторні дослідження. Результати будуть приблизно через 2 тижні десь. Коли вже у нас буде висновок, проект готовий, згідно проекту, ми вже тоді будемо виконувати роботу. Це 25-й рік. Всі, які приїжджають, обслідують тут це все. Я вже як не підійду, спросити, та коли ж у нас буде дорога? Говорять, да ні, у вас скоро не буде, не надійтесь. Поблизу аварійної ділянки зробили щебеневий проїзд для двоколісного транспорту. Ним щодня возить на скутері дитину зі школи Юлія Захарченко. Їду, що робити? Звісно, страшно, там воно брив який. Ну, вже трошки звикла. Ну, було б краще, аби була рівна дорога. Поки тепло, так, а потім прийдеться машиною в об'їзд. Машину внизу поставив, іменно це проваля пройшов і все. Тільки таким чином, а так на автомобілі тільки через Яківці. Ела Трубієнко, Кирило Воновой, Суспільне новини, Полтава.